9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Одесі і далі шукають зниклих під час пожежі коледжу людей. Таких 15-ро. До ушкодженої вогнем будівлі слідчі поки що увійти не можуть. Є загроза обвалу стін, повідомили в обласній адміністрації. Сьогодні до міста має приїхати спецзагін зі столиці, який допоможе провести операцію. За попередніми даними, зайнялося через зламаний подовжувач у замкненому кабінеті на третьому поверсі, написав у Фейсбуці голова ОДА Максим Куцій. Як відомо, коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу спалахнув напередодні близько 10-ї ранку. Студенти саме були на навчанні. Вогонь швидко поширився приміщенням. Пожежа забрала життя 17-річної дівчини. Щонайменше 27 людей постраждали, семеро з них – рятувальники. В Одесі сьогодні і завтра дні жалоби. Люди почали прыгати з окон. Почали їх виносити. Падали на машину, на крыши падали. Діти прыгали. Дві дівчинки чи три і пару мальчиків, да? Чоловік 5 прыгнув. З 4-го. С тех, которые прыгали, да, повреждения сделали им всем УЗИ внутренних органов, повреждений паренхиматозных органов нету, переломов серьезных костей также нет. У всех есть отравление продуктами горения средней степени тяжести. У одной девочки ожоги первой-второй степени до 5, меньше 5% поверхности тела. Тиші на Донбасі немає. Російські найманці й далі обстрілюють позиції українських військових. Попередньої доби окупанти застосували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю неподалік Новолуганського і Широкиного. Втрат серед наших оборонців немає. У штабі операції об'єднаних сил нагадали, сьогодні не працюватиме пункт пропуску Гнутове. Там лагодять електромережу. А біля Мар'їнки ремонтникам напередодні вдалося відновити постачання струму до половини будинків, що тиждень були без світла. Закрите засідання РНБО відбудеться в суботу, 7 грудня. Таке рішення президента Володимира Зеленського, йдеться на сайті Ради нацбезпеки і оборони. Зустріч передуватиме саміту в нормандському форматі. Однак, які саме питання хоче винести на обговорення глава держави, не зазначено. Нагадаю, ввечері вівторка в офісі президента провели нараду. Там затвердили 5 сценаріїв реінтеграції окупованого Донбасу. А нормандські переговори заплановані на 9 грудня у Парижі. США планують виділити ще 250 мільйонів доларів допомоги Україні. Із пропозицією внести такі кошти в державний бюджет на наступний рік виступив американський президент Дональд Трамп. Щоправда, є певна умова. За ці гроші Київ має придбати протитанкові ракети «Джавелін». Якщо Конгрес підтримає проєкт документу і надасть асигнування, то Штати і далі допомагатимуть Україні летальною зброєю, заявив заступник міністра оборони країни Джон Руд. Нагадаю, на початку жовтня Держдеп США дозволив продати Києву 150 протитанкових ракет «Джавелін» та обладнання до них на суму близько 40 мільйонів доларів. Понад 1000 українських бійців повернулися з передової до місця постійної дислокації у Миколаєві. Із літа армійці тримали оборону в найгарячіших точках і втратили 15 своїх побратимів. Морпіхи і артилерія урочистою ходою пройшли вулицями, яких зустрічали, бачили наші кореспонденти. Відразу дві бригади – 36-та морської піхоти та 406-та артилерійська – повернулися додому зі сходу країни. Урочистою ходою бійці пройшли місто. Заради цього тут навіть перекрили рух транспорту. Люди вишикувалися в бабіч доріг, щоб привітати героїв. З-поміж натовпу виглядає свого чоловіка пані Інна. Родина переїхала до Миколаєва, коли 14-го року 36-ту бригаду передислокували з Криму. Слава Богу, дочекалася. Живий і здоровий. І сподіваємося, що так буде і надалі, і взагалі, що буде перемога за нами. Місяцями не бачити своїх рідних – це найважче, розповідає морпіх Олександр Єгоров. Родини не вистачало, тому що півроку – це багато. А хто вас чекає? Розкажіть. Дружина і двоє діток. З літа бійці тримали оборону в найгарячіших точках – Широкиному, Гранітному, Красногорівці та Новотроїцькому. З честю і гідністю виконали всі задачі, поставлені перед цими частинами. Ми були, як кажуть, в межах виконання мінських домовленостей, але ж коли нас чіпали, ми давали адекватну відповідь. Проте додому повернулися не всі. За цю ротацію обидві бригади втратили 15 бійців. Лінченський Олександр Валерійович, 1998 року. Ну, він
не дочекалися. А що сталося? Снайпер. Снайпер. Полеглих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника визволителям міста. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Українські миротворці під егідою ООН напередодні прибули до Демократичної Республіки Конго. Там почалася ротація нашого контингенту у місті Гома, де тривають бої з терористичними угрупованнями. Ексклюзивний репортаж із місця події від Геннадія Вівденка. У львівському аеропорту перед вильотом досвідчені військові шикуються і отримують бойове завдання. Чергова ротація українських миротворців до Демократичної Республіки Конго. Більше 100 воїнів, десантники, піхотинці та льотчики вирушають зараз у далеку країну, щоб захищати інтереси світової спільноти там, на далеких рубежах. Зараз обстановка трохи ускладнилась там тим, що місцеве населення потребує від місії ООН виконання своїх завдань. Йдеться про посилення нападів з боку місцевих сепаратистів на сході країни. Майже 10 років тут захищає місцеве населення український контингент у складі 18-го вертольотного загону. За останній місяць посилилися напади на багатонаціональні загони ООН. Наші зробили лише за ці тижні більше 100 бойових вильотів. Нашим хлопцям підготували гідну зміну. Скучати буду за домом, але буду виконувати свої обов'язки згідно посади і піднімати рівень держави, нашої держави на міжнародному рівні. Не страшно? Я вже четвертий раз. Чотири ротації: Конго, Ліберія, Кот-д'Івуар. Тому не страшно. Піхотинець Богдан, що пройшов горнило війни на сході України, так далеко вирушає вперше. Мені відомо, то наш український контингент там в Африці має дуже високий авторитет, оскільки ми досвідчені, у нас і своя війна, і там ми допомагаємо, то в ООНі нас дуже поважають. Український борт прибув до міста Гома у Конго близько опівдня. Більше 10 годин перельоту. І потім на нашій базі бойові побратими шикуються і передають ротацію новоприбулим. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. Два місяці за ґратами без права застави. Шевченківський райсуд Києва заарештував двох підозрюваних у вбивстві трирічного сина депутата Київради В'ячеслава Соболєва. Засідання тривало в закритому режимі. Батько дитини розповів, що отримував погрози протягом 4 років і закликав правоохоронців перевірити недоброзичливців на детекторі брехні. У мене тільки хлопцям, поліцейським, буде одне пропозиція. Я готовий предоставить список фамилий, которых, на мой взгляд, нужно просто посадить на детектор. У Світловодську досі немає тепла. Місцеве приватне підприємство ще в жовтні зірвало опалювальний сезон, заборгувавши «Нафтогазу» понад 50 мільйонів гривень. І якщо з боргами, зрештою, вдалося розібратися, то з гнилою тепломережею навести лад не можуть. Чому, знає Станіслав Кухарчук. Светри, ковдри і обігрівачі. Родина Сергія вже півтора місяця гріється, як може. Опалювальний сезон в їхній 9-поверхівці досі не почався. Ось його 1,5-літрова бутилка в собаки лежить з водою. Це щоб тепліше було? Да, ну ми йому на ніч буває, підставляємо. Якщо не вмикати електрообігрівачі, каже Сергій, температура в квартирі не перевищить 5-6 градусів. І це добре, що в нас внутрішня сторона, то в домі так ще більш-менш тепліше. А на кутах там взагалі холодіна. Так що тут не весело у нас. Котельні у Світловодську хоча й працюють, але через численні пориви, бо запалення залишаються десятки будинків, садочків та шкіл. Везде по-разному, в кожній групі один. Скільки? 13 градусів в цій групі. Як тільки в Світловодську почали подавати тепло на мережі, майже одночасно сталося 13 магістральних поривів. Силами комунальників з Кіровоградської та Полтавської областей їх усунули. Але час від часу виникають локальні пориви біля будинків. Мережі уже самостійно ремонтує приватний теплопостачальник «Світловодськпобут». Та робітники скаржаться, людей катастрофічно не вистачає.
Осталось, я так понимаю, что точки 3, может 4. Заварить и все. Ну, люди работают сейчас там. У нас просто два сварщика. Вот. Люди там сейчас варят. Приедут, там закончат и сюда приедут. Крім того, кажуть у міській раді, на другій дільниці виникли проблеми з запуском котлів, які виходять з ладу. Котли дуже енергомісткі. Коефіцієнт корисної дії дуже низький, 57%, це неприпустимо. Сосні стоять 70 кВт. Уявіть собі, що крім того, 70 кВт треба сукупність насосів, плюс підкачують на будинках насоси. Ця система має бути похоронена. Щоб модернізувати мережу, місту потрібно повернути її та 5 котельних у комунальну власність. Цього літа Світловодськ побут привласнив це комунальне майно. Нині оборудку розслідує прокуратура. У зловживаннях підозрюють керівництво підприємства та міського голову Світловодська. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Кіровоградська область. Під загрозою зриву і опалювальний сезон у Рівному жителі міста винні за тепло понад 100 мільйонів гривень. І підприємство, яке обігріває місто, не має чим розраховуватися за газ. Щоб не допустити надзвичайної ситуації, боржникам почали перекривати батареї. Як це роблять, дивіться далі. У цій багатоповерхівці на вулиці Макарова в Рівному 5 квартир заборгували за тепло загалом понад 100 тисяч гривень. Будемо заходити в під'їзд, де їхні вузли в воду і тимчасово обмежувати їхнє споживання. В такому, як тут теплопостачання, це горизонтальне розведення теплоносія, то сусіди не будуть страдати. Інспектори обходять квартири у Леоніда Борг майже 30 тисяч гривень. То, що заробляв, правдами і неправдами, сплачував потихеньку, як тільки ми. Ну, а на даний момент так сталося, що взагалі не можна було бути. Леонід запевняє, що нині вже заробляє, саме приїхав у відпустку і готовий погасити борги. Я до кінця року погашу заборгованість. Військовослужбовцеві повірили, тож не залишили його родину з трьома дітьми серед зими без тепла. У багатьох квартирах двері інспекторам ніхто не відчинив, а більшість шаф, де прокладено мережі, виявилися зачиненими на замок. У мешканця, який завинив понад 7,5 тисяч, трубу таки опломбували. Пломбу, яка свідчить про те, що припинено, обмежено теплопостачання. До таких методів, пояснюють у теплопостачальній компанії, змушені вдатися через великі борги. Ще за торішнє тепло рівняни не сплатили понад 100 мільйонів гривень. Щоб не зірвати цьогорічний опалювальний сезон, підприємство взяло 30 мільйонів кредиту. Якщо цього місяця не буде достатньо рівня сплати, при всьому бажанні, чи будуть плакати, чи будуть просити, то в Рівне теплоенерго вже ніяким чином на цю ситуацію не вплине. Нафтогаз просто перекриє газ, і опалення не буде ні в кого. Ті, хто справно платить за тепло, таку ініціативу комунальників підтримують, хоча й нарікають, суми нараховують непосильні. Мерзну, але підкручую, щоб менше платити, слухати неможливо за те, що платити. Запломбовувати труби тепловики обіцяють і надалі. Такий метод, кажуть, дієвий уже за годину після того, як інспектори перекрили тепло до квартири боржника. Її власник сплатив за всі попередні опалювальні сезони. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. 14 українських моряків врятували з корабля, що тонув в Егейському морі. Під прапором Ліберії вантажне судно йшло в Туреччину. Однак поблизу островів Лесбос і Скірос балкер потрапив у сильний шторм. У нього відмовив двигун. На допомогу команді Греція направила кораблі берегової охорони та два гелікоптери. Все минулося без жертв. Наразі життю українського екіпажа нічого не загрожує. На американській військово-морській базі «Перл-Харбор» на Гаваях сталася стрілянина. За попередніми даними, поранено трьох працівників Міноборони США. Двоє з них ушпиталені в критичному стані. Прес-служба бази повідомила у Твіттері, що нападник-моряк після скоєного укоротив собі віку. Через атаку доступ на військовий об'єкт тимчасово закрили. Слідчі ВМС з'ясовують усі обставини цієї події. Імена поранених і стрільця не розголошують, доки не сповістять їхніх родичів. Найбільший страйк за останні кілька років розпочнеться сьогодні у Франції. По всій країні протестуватимуть транспортники. До них планують доєднатися вчителі, лікарі і юристи. У Парижі не працюватимуть 11 із 16 ліній метро, більшість автобусів і трамваїв. Потяги курсуватимуть із перебоями. П'яту частину всіх авіарейсів скасовано. Профспілки обурені пенсійною реформою, яку пропонує уряд Еммануеля Макрона. За нею виплати бюджетникам і працівникам транспортної сфери скоротять.
Це дуже знаковий прояв протесту і перший страйк такого масштабу, адже до нього долучаються представники різних професій. Наша мета, щоб якнайбільше людей висловили спротив пенсійній реформі. Я живу в передмісті Парижа, тож на роботу дістатися мені й без страйку складно. Звичайно, це спричиняє незручності. Сподіваюся, протест не затягнеться на кілька днів. 8 тисяч золотих зливків таємно повернули з Британії до Польщі. Це понад 100 тонн шляхетного металу вартістю більш як 4 мільярди євро. Спецоперація тривала кілька місяців. Зливки привезли до Лондона перед початком Другої світової, незадовго до нападу Німеччини. Нині їх зберігатимуть у кількох сховищах у різних містах Польщі. Косметика майбутнього. Японські винахідники презентували спрей, який перетворюється на штучну шкіру. Щойно потрапляє на тіло людини. За словами розробників, покриття складається з тонких еластичних волокон, які не заважають природній міміці. Така маска приховує більшість недоліків. Родимки, шрами, опіки. Не допоможе боротися лише зі зморшками. Продавати другу шкіру поки що планують лише у Японії. Це перший такий спрей у світі. Волокна, якими вкривається шкіра, надзвичайно тонкі. Приблизно як сота частина людської волосини. Цю технологію можна буде використовувати і не лише в косметології, а й, наприклад, щоб загоювати рани або виробляти інші такі альтернативи, які можна застосувати в медицині. У Вашингтоні запалили вогні головної новорічної ялинки США. Лісову красуню заввишки 18 метрів привезли зі штату Нью-Мексико, встановили поблизу Капітолію і прикрасили тисячами іграшок ручної роботи. Подивитися на дійство зібралися десятки тисяч людей. Почесне право засвітити різдвяне дерево цьогоріч дістала спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Ялинка освітлюватиме адмінбудівлю протягом усіх новорічних свят. Різдвяними вогнями засяє вже і Нью-Йорк. Найпопулярніші крамниці і універмаги на Манхеттені прикрасили свої вітрини яскравою ілюмінацією, подекуди встановили складні рухомі конструкції. Над оформленням магазинів до Нового року зазвичай працюють відомі митці. Витрачають кілька місяців на дизайн і близько 3 тижнів на реалізацію свого задуму. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.